Виготовляли та продавали. Поліцейські затримали організовану групу злочинців, які займались виготовленням і розповсюдженням наркотичних речовин. Компанія чоловіків облаштували нарколабораторії в одному із сіл на Вінниччині. Тримали там не лише психотропні речовини, а й навіть зброю. Поліції вдалося їх затримати. Більше розкажемо далі в сюжеті. Із потрібною речовиною рослинного походження та висушеному стані, зеленого кольору, яка своїми особливостями та зовнішніми знаками схожа на рослину конопля. Ці та чимало інших речовин правоохоронці знайшли за стінами ось цього, на перший погляд, непримітного будиночку у селі на Вінниччині. Саме тут троє чоловіків облаштували справжню нарколабораторію. ОМТРГ англійський літаламовий пакет. Кілька видів наркотиків, які вже чекали своїх нових власників, прекурсори та три види зброї. Саме такий набір правоохоронці виявили у будинку цих трьох горе-бізнесменів. Так, бачимо, що він дещо пошкоджений. При проведенні санкціонованого обшуку поліцейські вилучили обладнання для виготовлення наркотиків, прекурсори та чергову партію амфетаміну, яка була вироблена для продажу. Трьох підозрюваних оперативники затримали на місці злочину, коли ті саме виготовляли чергову партію амфетаміну. Свою злочинну діяльність вони не приховують, хоч виявилися зовсім неговіркими, кажуть, усе виготовляли та збували самостійно. А також залишки речовини кристалічної форми білого кольору. Можете пояснити, що це? Амфетамін. Амфетамін. Це ви його тут виробили чи як? Після обшуку правопорушників затримали у процесуальному порядку та висунули підозру у вчиненні злочинів, передбачених 5 статтями Кримінального кодексу України. Наразі зловмисники затримані в процесуальному порядку та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. За виготовлення, розповсюдження та зберігання наркотичних засобів їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У поліції ж кажуть, остаточна правова кваліфікація діям трьох зловмисників буде надана після проведення усіх експертиз. Поки ж затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання та чекають свого вироку. Схоже, цим горе-бізнесменам доведеться попрощатися з таким видом заробітку, принаймні на найближчі 10 років, адже саме стільки їм загрожує за їх незаконну діяльність. Новини «Правда тут».